як гарно сонечко засвічує. А, ні, це тут просто не вистачає железа. Отак, оп, в тіньочок трошки стали, побачили, розочарувались. Ізначально було таке заміна оцього от порожечка. І все, більше робити нічого не потрібно. Не так то все склалось, як гадалось. Оце поміняємо, там ще теж по гаражу валяються запчастини, так що працюю далі.